наче ти сам нічого не за... ніяке зауваження не робиш, нічого тобі не шорошить, нічого ніде не лазить, ти наче сам, ось ти король джунглі. Проходить день, через день ти починаєш помічати, що щось навколо тебе відбувається, щось там десь лазить, десь пригає, десь якісь звуки посторонні, які створюєш не ти, а й не твої вудки, а щось хтось створює ці звуки. І десь на третій день, вибачаю за таке порівняння, але це, я називаю це режим бомжа. Ось, ти перетворюєшся, коли тобі вже нічого не заважає, ти вже там третій день на водоймі, ти вже далеко від теплого душу, ти вже там певні нюанси якісь, вже адаптацію проходиш, ти вже зливаєшся з природою і в первинному її стані. Ти починаєш відрізняти відтінки зеленого. Якщо ви не знали, то людина може відрізняти найбільше саме в кольорі зеленому відтінків. Чому? Тому що вона, людина по собі, як у нас правильно називається, всеядний хижак. Ми всеядні хижаки. І людина, хижак від природи, він розрізняє саме зелений кольор для того, щоб добре орієнтуватися серед зеленої рослинності. Дивитися як по угрози, так і здобич. Скажімо так. Тож ти починаєш бачити, що там десь ужик проплив, ну або там інша якась тваринка.